На Запоріжжині 6 гучних вибухів пролунало вчора в тимчасово окупованому місті Токмак. Про це в другій половині дня повідомив голова Мелітополя Іван Федоров. Чи з'явилися деталі наслідків цих вибухів? Маємо нагоду запитати в пана Івана в прямому ефірі. Пане Іване, вітаємо вас. Отже, чи є якісь деталі цих 6 вибухів в Токмаку? Так, вітаю я вас. Ми знаємо, що Токмак – це таке ж військове місто, як і місто Мелітополь, і суцільне Токмак – це є військова база ворогів. І вчора у другій половині дня було 6 вибухів. Вони були не в самому місті Токмак, а на сході, одразу за містом в східній частині. І, звичайно ж, там було щось відбувалося на позиціях ворогів, і там, де вони накопичили як свою військову техніку, так і своє військове озброєння. Тож деталі точно повідомлять військові та Генштаб, але ми бачимо, що на Запорізькому напрямку точно псується військова міць ворога, і що не може нарадувати, що безпосередньо поблизу Запорізької лінії фронту. Пане Іване, регулярно ми чуємо про підриви колаборантів в Мелітополі. Яким чином там вдається підтримувати оцей український спротив, тому що вибухи відбуваються там регулярно, так само, як і регулярно надходять новини про ліквідацію тих чи інших зрадників? Дійсно, спротив Мелітополя, як і в цілому на тимчасово окупованій Запорізькій області, він не стає менший, а він стає лише більший навіть після більш ніж широкої окупації. Чому так відбувається? Тому що наші мешканці чекають на повернення Збройних сил України і української державності на тимчасово окупованій території. Дякую за запитання відносно того, як вдається підтримувати зв'язок. Це вкрай складно, але ж я вдячний і вам, і вашим колегам, журналістам, і в цілому засобам масової інформації, які дають об'єктивну інформацію, а ми намагаємося цю інформацію безпосередньо доводити до наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Не дивлячись на те, що ворог вже майже рік як встановив такий інформаційний вакуум, інформаційний купол, то наші мешканці продовжують знаходити об'єктивну інформацію. І я скажу, що за останні 2 тижні нам це стало робити легше, тому що постійно щось вибухає, постійно ліквідуються колаборанти, постійно не підтверджуються твердження окупаційної влади відносно їхньої пропаганди. І наші мешканці почали ще більше довіряти об'єктивній інформації і ще більше її знаходити. Звичайно, це сьогодні можливо за рахунок месенджерів, за рахунок соціальних мереж, але лише з використанням VPN. І ми розуміємо, що люди так налаштовані, що їм легше всього цього не робити і не отримувати цю інформацію. Але після того, як все це відбувається за останні 2 тижні, то наші мешканці почали ще більше черпати об'єктивну інформацію. І за це я вдячний. Пане Іване, але я думаю, ви знаєте, що використання VPN турбує росіян, тому що вони навіть запустили соціальну рекламу, як дівчина на касі розраховується, купуючи енергетик, і запитує, мовляв, чи потрібно показати посвідку, що вона є повнолітня, а касирка називає ім'я, адресу, і та здивована запитує, а звідки ви знаєте? А вона каже, ну, тому що ті, хто використовують VPN, вони, мовляв, всі на олівці, таким чином хочуть щоб люди ним не користувалися і таким чином боялися, але бачите, тепер ми розуміємо причину. На жаль, пропаганда в них, вона так і побудована. Вони в будь-якому шляху, де бачать, що можна обійти їхню пропаганду і черпати об'єктивну інформацію, зараз вони кажуть, будуть казати, що через VPN можна захворіти чимось. Але ми до цього вже звикли. Пане Іване, ми в суботу з військовим експертом Олександром Коваленком обговорювали мапу онлайн, яка з'явилася на тижні, за даними супутника Sentinel, про те, як росіяни окопалися в Запорізькій області, там 2 лінії оборони, Токмак обкопаний по колу. Але ця мапа, вона не така, знаєте, верифікована, як Deep State, де за відкритими даними кожну добу оновлюється інформація. Чи можете ви підтвердити, що дійсно росіяни так окопалися? Тому що там окопи видно лінії по 40, по 50 кілометрів. На жаль, є лінії оборони, які довжиною і 70 кілометрів, і, на жаль, так, від Запорізької лінії фронту до Мелітополя щонайменше 3 лінії оборони, які ворог будував останній рік. І якісь лінії оборони гарні, добре збудовані, якісь більш аматорські збудовані, але здебільшого так.
три лінії оборони, які здебільшого забетоновані. І також, що цікаве, для їх будівництва останнім часом вони почали використовувати наш мелітопольський ліс. Тож останнє лісництво, яке було в нашому степовому регіоні, вони наразі вирізають і також застосовують для будівництва. Найдовша лінія оборони, вона наразі є від міста Мелітополь до Приморську. Безпосередньо буквально в 3 кілометрах від Мелітополя розпочинається і довжиною майже 70 кілометрів. Так, дійсно, вони сьогодні укріпилися. Але точно це їм не допоможе, тому що в наших ЗСУ точно зовсім інші плани, ніж те, що ворог розказує в своїй пропаганді. Пане Іване, днями президент Зеленський підписав указ про створення військових адміністрацій на Запоріжжі. Йдеться поки що про окуповану частину Запоріжжя. Мені здається, раніше те саме було зроблено для окупованих частин Херсонщини, Лівобережної. Скажіть, будь ласка, для чого це робиться? Ну, здебільшого це робиться, тому що великій кількості громад голови не виїхали або не виїхали їх команди. І тож складно організовувати віддалену роботу, наприклад, так, як це робить наша команда, яка на 100% вціліла, виїхала і продовжує працювати навіть на території міста Запоріжжя. Тож сьогодні відновлюються владні повноваження в тих громадах, які сьогодні знаходяться в окупації. Відновлюються для того, щоб налагоджувати життя діяльність і планувати перші кроки з деокупації. Тож перші кроки з деокупації будуть вкрай важливими, тому що в найкоротші терміни ми, як місцева влада, маємо відновити життєдіяльність для того, щоб наші мешканці, ті, які залишаються в тимчасовій окупації, відчували, що влада є, а ті, хто хоче повернутися, мали таку змогу. Отже, життєдіяльність міста має бути відновлена в найкоротший термін після деокупації. От, пане Іване, хотів би таку невеличку ремарку на вашу відповідь. Вчора дивився ваше соціальне опитування, яке ви в телеграм-каналі в себе запустили, з приводу тих, хто хоче повернутися. Я там теж проголосував, бо там, якщо не голосуєш, то не видно результату. Думаю, подивлюся, а який же відсоток людей хоче повернутися в Мелітополі. На момент, коли я дивився, це 1000 людей прийняли участь в цьому опитуванні, то 70% виявили бажання повернутися в Мелітополь після деокупації, і ця цифра не може не радувати. Дуже вам дякуємо. Тепер ви також зобов'язані повернутися в Мелітополь разом з нашими мешканцями. Дуже вам дякую. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.